кажуть, покоління міленіалів або людей, що народилися в новому тисячолітті, виділяються своєю вибуховою енергією та колосальною амбітністю. Дівчата з гурту Open Kids – яскрава ілюстрація. Вони у шоу-бізнесі не новачки, запалюють зі сцени мало не з 10 років. Тепер і до першого сольного туру доросли. Назвати його вирішили «Не танцуй» на честь свого одноіменного кліпу. Большой такой толчок, и мы пришли на другую ступеньку. Это, наверное, наш клип «Не танцуй», который реально взорвал и который отличился от всех наших предыдущих песен и работ. И мне кажется, благодаря этой работе о нас узнали многие. Не танцуй, это слишком круто, не танцуй, это слишком круто. Не танцуй, это слишком круто, не танцуй, это слишком круто. Просто не танцуй. Дівчата зізнаються, кліп знімали цілу добу, часу не мали навіть на сон. На зйомочній площадці було десь 300 чоловік, коли ми знімали общу сцену, там, де веселяться куча підлітків. І це було дуже круто, було багато знайомих, було багато друзів. В общем, це була така велика тусовка, яка реально зробила офігенний продукт. Втім, назва туру «Не танцуй» сутності Girls Band не відображає. Вони танцюють та ще й як. Хореографічна складова творчості гурту вражає. Ну, если бы у нас был или только вокал, или только танец, я думаю, это было бы как у всех. А мы пытаемся это совмещать, чтобы нравиться, чтобы удивлять. И у нас это неплохо получается. Дівчатам, як і всім артистам, доводиться багато працювати та вирішувати недитячі проблеми. Та попри це, вони вважають себе дітьми. В душі. Мы 100% ответственнее, чем подростки, которые наши одногодки, потому что мы знаем, что нам нужно сделать, распределить время, как все правильно. Мы уже мыслим более взрослее, чем другие подростки. Хотя в душе мы все равно остаемся детьми. Многие говорят, что у нас нету детства, но я могу сказать, что у нас особенное детство. Может, с другими мыслями, взрослее, но мы думаем сейчас о туре, например, о клипе. И это тоже детство, но оно просто какое-то другое. Втім, деякими аспектами тінейджерського життя усе-таки доводиться нехтувати. Ну, ми стараємося, ми хочемо добитися многого, хочемо прославитися на весь світ, і поэтому немного жертвуємо школи, але ми все одно пытаемся дуже хорошо вчитися, зробити всі уроки, хоча ми поздно ложимося спати. Наступним кроком для гурту будуть зйомки кліпу із Quest Pistols Show. Сподіваються також викроїти трохи часу для студійного запису своєї першої пісні про кохання. Її Open Kids неодноразово виконували наживо під час виступів. Дівчата вважають, слухачам вона прийшлася до смаку. Своїх поціновувачів гурт уже знайшов і навіть дав своїм фанатам особливе ім'я – кіцери. Ну, це, мабуть, такі ж, як і ми, підлітки, дуже веселі, енергічні, у яких все впереді, які вірять в мечту, строять плани на майбутнє і просто живуть в кайф. О, П, Е, Н, К, І, Д, С. Ву-ху! One, two, three, four, five, let's go! Невеличкий ритуал перед виступом, щоб зосередитися, і дівчатам час бігти на сцену. Адже дніпропетровські кіцери вже зачекалися. Вони свою справу знають. Під час виступу гурту і підспівували, і вищали, і танцювали. Кіцери зривають голоси, а їхнім батькам закладає вуха.